Вітаю, з вами Бурсук. Щойно провели тест Деуса знову на глині на налаштуваннях нашого колеги з Європи, в якого глиняні ґрунти. Все таке гірше, ніж технології, які підходять, навіть якщо це в супердешевому виконанні, а не професійні прилади. Врахування, що ґрунт майже сухий, це на користь більше Деусу. Стабільності буде трішки більше, але все-таки результатів, на жаль, не приніс. Далі, що стосується роботи цих двох приладів. Будемо прямо, нікому не секрет, що даний прилад робився на базі цього, тільки зробили підводним і на акумуляторі, і більшим функціоналом. Да, і по суті, якби все. Є, правда, три програми, і одночастотна, паралельно ще одна. Тобто, більш функціональний. Зараз спробуємо порівняти дані прилади. Давайте увімкнемо. Вони прості, без балансу ґрунта, без нічого. Увімкнули, він відразу обирає канал, на якому буде стабільність. Обрав. Якщо в тому обрати канал, то цей буде нестабільний. Тому ми один з приладів вимикаємо. Проходимо той самий тест, що проходили із Деусом, в даному випадку порівняємо два прилади. Чутливість максимальна, гучність максимальна, режим монети. Хтось просив реліквії, а не ювелірку, перепрошую. Стабільно, все стабільно. Бачимо? Стабільність супер просто. Йдемо до монети на 27, що в чорноземі і близько не досягає даний прилад. А 20 сантиметрів, грубо кажучи, з проходу. То в такому ґрунті, як глина з піском, він нормально от працює, видає. І дрібна ціль, навіть з коректним VDI. Зрозуміли всю суть. Тобто, якщо хтось кричить, що він краще Деуса десь ось на такому ґрунті, як це не дивно звучить, і ціни різні, але це є так. Вартість даного прилада біля 20 тисяч гривень. Далі, тут порівнювати особливо більше нічого немає. Можемо тільки дізнатися, на якій програмі працює Score. Ось, що була точно така, як тут. Мої думки з того, що я спостерігав, все-таки більш одночастотна програма підходить до цього, хоча тут теж мультивибор каналу. Давайте от спробуємо 15, ні, давайте увімкнемо М2, це більш чутливо до дрібних цілей. Чутливість зараз в мене 4, вона не є стабільною на такому ґрунті, це чорноземна. Зрозуміли? Бачить дрібну ціль, але це фантомна програма. Давайте перейдемо до М3, це є трак. І 15 кГц. 15 кГц, в принципі, все стабільно. Чутливість, правда, максимально не даю, як там ми додамо, якщо не буде вистачати. Чисте місце і... Ні, не вистачає глибини. Той працює десь по коректності, додамо рівня 5. Ні, більш фантомно, бачите? І сигнал якийсь перецеплений. Увімкнемо все-таки ту програму, на якій працює а-ля E-Track, M3. І спробуємо перевірити ту та ту же стабільність. Тепер все стабільно, ви це відчуваєте. І спробуємо знайти ціль. По стабільності так само, по глибині. Цей був в чорноземі кращий за цього і на складній цілі особливо. А тут, мені здається, навіть ванквіш трішки цікавіший. В такому саме ґрунті, хоча тут є універсальність, то скажемо, дрібна ціль, а дрібну ціль і вище, і краще, і VDI, як бачимо, зафіксований і не змінюється. Дивно. Тобто спробуємо ще раз тут, а може не попадав так по центру? Ні, все-таки передергується більше. Давайте перейдемо на 15 кГц знову. А, оберемо канал йому, нехай він вибере собі, підлаштується. Можливо, в цьому проблема. Від вибору каналу теж залежить частково певна глибина. Потім переналаштуємося на іншому. У нас буквально там 45 секунд. Да, зараз вже працює як ванквіш, вже різниці нема. Зрозуміли. Тобто цей універсальніший тим, що ви безпосередньо маєте більший вибір програм на різні ґрунти і на різні цілі. І коли висохне, зможете, наприклад, на М1 там працювати. Але, як бачимо, є залежність від лаштування, від перешкод. Якщо тут не той канал обрало, в якому більша глибина, то, відповідно, є проблема. Або тут те саме. Потрібно канали обирати. Тут канал обирається, увімкнув, потримав, перевірив ціль, не бере, попробував інший, який бере. А тут обираєте вручну, коли хочете, і це випробовуєте. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Бурсук.